Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, який сьогодні отримав від добродіїв, які дуже-дуже нам допомагають, вже тривалий час спецключики, зроблені на замовлення для клапанів компресорів типу АК-153 ключики для оцього манюного клапанця. Оцей для гайки із внутрішніми шлицями. І ось цей для гайки із зовнішніми шлицями. Бо гайки у нас бувають із внутрішніми шлицями, із зовнішніми, і з тими, як бачимо тут. Ці пройшли термообробку, тому що тут моменти затягування. 9-12 кг сила за книгою. Але на практиці вони затягуються так шалено, що досі жодні у нас ключі не трималися. Вночі я покладаю велику надію. Складальні кресленики, виробнича документація буде в описі під відео, тільки не сьогодні, а десь найближчими днями мені її дошлють, бо я її не отримав на руки. Дуже дякую людям, вони грошей не просять, але я з банки їм дам за 9 голівок цих. Так, що тут у нас токарка, фрезерування, термообробка. Дам, мабуть, 1000 гривень, тому що вони багато всього роблять, і мені просто вже їм ніяково в очі дивитися. От. І що? І в описі під відео, так, поділюся кресленниками. Мені подеколи там люди кажуть, нащо ти там ділишся цією інформацією, там росіяни побачать. Люди добрі. У росіян убивць і терористів з країни не потребу. У них це все є. У них це все є, все працює. У них в цьому потреби реально немає. Це тільки у нас постійно щось десь знаходимо, тому що галузь викорінена в Україні. Дає Господь її з вашою допомогою відновлювати, і чудово. Тому ресурси на це я отримую, скажімо так, у подарунок і роздаю у подарунок. Казати, що залишай собі, кому треба, той звернувся до себе індивідуально. Панове, я воїн на війні. А зараз навіть і цивільні в будь-який момент виходять із симуляції. Так? Мене завтра не буде, людям треба буде для ремонту. Ці дані, вони будуть витрачати час, ресурси, все на світі, щоб їх створити. І не факт, що вийде настільки якісно і добре. Тому користуйтеся. Хоча я особисто, до речі, взагалі не раджу сюди лізти без навичок і досвіду. Але кому цікаво і корисно, 17-та грань, будуть динамометричними ключиками затягувати. О, тут я бачу навіть 19-та, мабуть. Не суттєво. Голівки, звісно, підберемо. Торцові для роботи. Дуже дякую людям, що цю виконують важливу роботу. Будьте бережені, слава нації!